Або пропустила розпродаж у Трансильванія Сікрет, або не вивчила урок. Я не могла. Брат з'їв мій зошит. А як же? Тільки не кажи, що ти не дивилася шоу «Ти супермонстр». От біда. Але ж це був фінал силової показухи. Це сильніше за мене. Я серйозно, що ж мені робити? Ну, то сядь поруч із Гулією. Ти пропонуєш мені списати? Але ж вона найрозумніша у школі. Я б так і зробила. Гаразд, клас. Візьміть ручки і почали. Ще одна хвилина. Ну, давай, давай. І поклали ручки. Дякую. От якби спитали, хто переміг у «Ти супермонстр», я була б найкращою.